У СМТ Кольчино одну з будівель прикрашає патріотичний мурал. Створити тут частинку України ідея виникла вже давно. Якщо бути чесним, то мене десь дуже вразило мурал, який був намальований в Празі. Це вже якраз у період військових подій у нас на території України. І от до мене підійшла працівник культури і каже: "Я б хотіла, щоб наші дітки, щоб дітки внутрішньопереміщених малювали щось десь на будівлях, якісь квіточки". Але та ідея на рахунок муралу в мене якось не пропадала. І ми вирішили, що то будуть не квіточки, а то щось буде більш масштабне. І тому виникла ідея намалювати мурал саме на стіні у Кольчині. До створення долучилися місцеві художники. Повні ентузіазму та любові до своєї батьківщини намалювали мурал всього за 5 днів. Розповіли, чим надихалися. Нас надихнуло незламний дух українського народу і віра у нашу перемогу. Пішло на все 5 днів, грубо кажучи. Підготовка стіни, ґрунтовка, потім уже ескізування. Був розроблений ескіз. Синьо-жовтий стяг, на якому церква та символіка країни. Використали українську таку тематику, національну, жовто-блакитні кольори. В основі нашого муралу, в корені, не в корені, а в стовбурі, церква, бо саме віра і віра в те, що ми переможемо, вона десь є в пріоритеті, а церква – це наша церква Петра і Павла, яка є у музеї в Ужгороді. Місцева влада всіляко намагалася сприяти творчому пориву художників та надавала їм необхідні матеріали. Проте погода трохи завадила у створенні малюнку. Були надані нам матеріали і фактично все і розпочалося. Часу взагалі роботи 5 днів, 5-4 дні, але була затримка за погодою, тому що деякі дні, днів, скажімо так, 4, падав дощ, то була припинена робота, а далі продовжена. На цьому художники зупинятися не збираються і надалі планують прикрашати патріотичними малюнками та муралами будівлі громади.